Ніч – це найдивовижніший час доби. Сяючі скарби зоряного неба, таємничий місяць, свіжість і прохолода. Іноді вночі хмари приховують від нас зоряні візерунки, але можуть здивувати небесними пейзажами у світлі місяця. Кадри для цього відео я зняв фото- та відеокамерами без телескопа. Бувають ночі, коли навколо місяця можна побачити кільце світла – місячне гало. Це цікаве оптичне явище атмосфери обумовлено наявністю пір'ястих хмар у верхній тропосфері, що складаються з кристаліків льоду. Гало яскраво та красиво може спостерігатися навколо сонця вдень, часто вранці або ввечері. Вигляд гало залежить від форми та розташування кристалів. Відбите і заломлене крижаними кристалами світло нерідко розкладається в спектр, що робить гало схожим на веселку. Застерігаю вас, при зйомках або спостереженні гало навколо сонця вдень, будьте обережні. Сонце може нашкодити вашим очам і зіпсувати камеру. Вночі місяць також можуть прикрашати вінці – світлі кольорові кільця. Це явище з'являється при проходженні перед світилом напівпрозорих хмар, найчастіше висококучових або туману, і відрізняються від гало меншим радіусом кілець. Вінці пояснюються дифракційним розсіюванням променів світла на водяних краплях, що утворюють хмару або туман. За видимим кутовим радіусом окремих кілець та темних проміжків, які їх розділяють, можна визначати діаметр крапель у хмарах і розрізняти хмари, що складаються з водяних і крижаних частинок. Відповідаю на ще одне питання, яке задають під усіма відео з моїми зйомками місяця через телескоп або зйомками космічних апаратів. Чому поряд із місяцем чорне небо? Де зорі? Яскравість місяця настільки вища за зірки, що при фото-відеозйомці саме місяця зорі поруч не видно. Наприклад, під час зйомки місяця ми встановлюємо експозицію камері 1,25 секунди чи 1,6, а іноді й менша. Тобто це мала частина однієї секунди. І за цей маленький час робиться один кадр. Місяць видно добре, а довкола все чорне. Ставимо експозицію 1 секунда та більше, в кадрі видно десятки, сотні чи навіть тисячі зірок, а місяць – пересвічена біла пляма. Але камери і матриці в них бувають різні, об'єктиви різної світосили, тому можуть бути відмінності по експозиції і налаштуваннях камер. Але головне, ви зрозуміли, я сподіваюся, або місяць знімаємо і навколо нього чорний колір без зірок, або зоряне небо. Але місяць у кадрі буде пересвіченою білою плямою, на якій нічого не буде видно. Так, є технологія зйомки HDR, коли знімається кілька кадрів з різною експозицією і об'єднуються у програмі або алгоритмами усередині камери. Але це не завжди можливо зробити швидко, щоб отримати відео, і не з кожною камерою це можливо. Це вже більше стосується окремих знімків. На відео з HDR найчастіше не вистачає алгоритму різниці експозиції для того, щоб і місяць було нормально видно, і навколо безліч зірок. Thank you.
Напишіть у коментарях, що найдивовижніше ви бачили в небі вночі. Підписуйтесь на нові відео та тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Тисніть лайк, якщо чекаєте наступне відео. Бажаю всім мирного неба!